З 1 січня працівники залізничної лікарні на Рівненщині не отримують зарплати, а сама установа функціонує без річного кошторису. Все тому, що фінансування цього закладу переклали з державного на міський бюджет. Чиновники вже порахували, що це обійдеться місту більше, ніж у 11 мільйонів гривень. Ми передбачили трохи там невелике збільшення на 6% фонду заробітної плати. Також комунальні ми збільшили в зв'язку з тим, що збільшилася і ціна комунальних послуг. На оплату, скажімо, інших видатків, там взагалі, скажімо, оставили самі мінімальні цифри. Але оскільки процес прийняття у власність доволі тривалий, то члени бюджетної комісії вирішили поки що виділити кошти на півроку, а це 5 мільйонів 300 тисяч гривень. По завершенню бюрократичних процедур решту грошей розподілять відповідно до потреб. Так як залізнична лікарня складається з двох відділів, один в Рівному, інший у Здолбунові, то виникло питання, хто ж буде утримувати Здолбунівську лікарню. Так як вони одна юридична особа, профінансувати можна тільки відділкову лікарню Львівської залізниці, що складається з двох підрозділів. Тому Здолбунівський район дасть на свою чисельність і на своє приміщення, те, яке вони обслуговують цієї лікарні, субвенцію бюджету міста Рівне, яка буде використана саме на лікарню, що знаходиться в Здолбунівському районі. А от інші загальнодержавні зміни рівненські чиновники вщент розкритикували. Що робити з установами, які раніше не платили земельний податок, а тепер зобов'язані це робити, у Рівному не знають. Адже для ряду державних установ пільги відмінили. Пільги для парків державної та комунальної власності, зоологічних парків, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, органів прокуратури, закладів установ та організацій військових формувань. А ще земельний податок мають платити дошкільні та навчальні заклади, заклади культури, науки, освіти, охорони здоров'я, соцзахисту та спорту. Для кожної земельної ділянки буде розраховано окремо, але це серйозні суми. Просто для наших комунальних закладів катастрофічної ситуації не настає. Тобто вони заплатять, вони потраплять кошти в місцевий бюджет наш, і ми знову можемо перерозподілити ці кошти, надати їм кошти для сплати земельного податку. Тому члени бюджетної комісії вирішили звернутися до народних депутатів та Кабінету міністрів. В свою чергу податківці запевнили, що не поспішають збирати земельний податок, і так само направили листа в Київ. Ірина Михайлович, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».